Новая жизнь разноцветных крышек. В дальнейшем их переработают на протезы. Сбор инициировал благотворительный фонд «Овес». Присоединились к проекту и запорожские активисты. Сьогодні ми завершуємо акцію, яка розпочалася у Запоріжжі у межах всеукраїнської акції «Добро жменями». Сьогодні ми передаємо через Дніпро до Києва, передаємо гроші для допомоги нашим військовим зі зібраних наших кришечок пластикових від того, що збирали і школярі, і студенти, і небайдужі громадяни нашого міста. К проведению акции подошли творчески. Развешивали даже маленькие баклажки 5-литровые по улицам. Выкинь крышку не в урну, а сюда. Честно говоря, сначала не ожидал, что будет такое огромное количество крышек. Думал, там пару мешков и как-то все уляжется, но в итоге нет. Немало пластика передали активисты из Бердянска и Полог. Рекордсменами стали школьники Ореховского района. Они собрали около 300 килограммов пластиковых крышек. Не остались в стороне и представители малого и среднего бизнеса Запорожья. На сьогодні у нас зібрано 141 мішок, те, що ми змогли порахувати. Це приблизно в одному мішку від 9 до 11 кілограм, але остаточну цифру ми зможемо сказати вже тоді, коли це буде зроблено у виробника, точніше у постачальника, який буде переробляти ці кришки. Таким образом, помогут бойцам 55-й артиллерийской бригады. Алексей Аванесян нуждается непосредственно в протезировании. А Василий Кравчук борется с раком крови. Ему помогут финансово. Передадут деньги, вырученные от сбора крышек. Вони вихідці Запорізького регіону, вони були в зоні військових дій від нашого регіону. Олексій зараз знаходиться в Києві на лікуванні, а Василь зрозуміло, що зараз знаходиться в обласній лікарні нашій. Крышечек собрали настолько много, что все не поместилось в машину. Оставшиеся мешки с пластиком отправят в следующий раз. Екатерина Данчина, Дмитрий Сахно, ТВ5.